Не будь гарбузом, здай кров. Черкаські студенти в Хеллоуін вирішили стати донорами. Сьогодні зранку понад півсотні юнаків та дівчат прийшли до обласного центру переливання крові. У холі вони облаштували стилізовану експозицію з гарбузами, моторошним кріслом і страхітливими фігурами. Святкову атмосферу доповнили відповідним макіяжем. Усі охочі мали змогу перетворитися на монстрів чи зомбі. Кажуть, такі образи психологічно допоможуть тим, хто здає кров уперше. Акція досить проста, поєднання дуже важливого донорського руху та Хеллоуіну. Ми назвали її вампіріадою, оскільки поєднання, да, тобто вампіри п'ють кров, і донори теж дають кров. Ми сподіваємося, що людям сподобається такий формат, оскільки просто здавати кров – це скучно.